всім! Це Hello Body та фітнес відкритим. І нарешті ми на свіжому повітрі. Я вас усіх вітаю з тим, що ми можемо робити вправи у парку. Михайло Кочетко, фітнес-тренер, допоможе нам сьогодні зайнятися спортом і відчувати себе ще краще. Доброго дня! Сьогодні ми зробимо комплекс вправ для м'язів ніг та живота. І ми його зробимо без будь-якого обладнання. Він дуже простий і його можна зробити де вам завгодно. Вдома, чи на вулиці, чи може навіть на роботі. Ви готові? А як же? Тоді ми почнемо з м'язів ніг. Це буде присідання. Ноги треба поставити трішки ширше, ніж плечі. І на вдох сідаємо, з видихом встаємо. Вдох, видих, вдох. Дуже добре. Під час цієї вправи треба не тільки думати про те, як працюють ваші ноги, але й контролювати м'язи живота. Він повинен бути у тонусі. І дихати треба завжди рівно. Вдох, видих, вдох. І ще один раз. Добре. Трішечки розслабили ноги, і ми зробимо вправу для м'язів живота. Треба зафіксуватись, руки взяти в замок перед собою, і напружуючи м'язи корпуса, робимо поворот. Видих, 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 видих. Добре. Треба робити вправу так, щоб ноги і таз залишалися нерухомо. Тільки плечовий пояс треба повертати. І тоді ви відчуєте, як у вас працюють косі м'язи живота. Ще трішечки. Видих, видих. Досить. Закінчили. Повертаємося до м'язів ніг. Будемо робити крок назад, випад назад. На вдох крокуємо. Видих, встаємо. Вдох, видих. Добре. Треба трішечки більше наклоняти корпус вперед, для того, щоб краще відчути, як працюють м'язи сідниць. Ще по одному разу на кожну сторону. Розслабилися. Стряхнули ноги. Зняли напругу. І знов повертаємося до м'язів животу. Будемо робити такий самий розворот корпуса, але додамо ще рух коліном у діагональ. Видих. Видих. Ще більше повертаємо плечі. І ще вище піднімаємо ногу. Дивитися краще перед собою, бо якщо головою крутити вправо-вліво, можна може запаморочитися. Ще робимо в одну, в іншу і розслабляємося. Стряхнути руки, ноги. І ми зробимо зараз вправу для ніг. Крок у бік і в інший бік. Вдох, видих, вдох, видих. Добре. Треба тут теж більше наклоняти корпус вперед. Тоді ви краще відчуєте, як працюють м'язи сідниць. Та я вже відчуваю. Усі. Дуже добре у вас виходить. Не забувайте дихати. Вдох, видих, вдох. Видих і ще раз. І відпочиваємо. Глибокий вдох, щоб трішечки розслабити м'язи. Вдох. Добре. І ми повертаємося знов до м'язів корпусу. Руки ставимо над собою. Зжимаємо долоні і робимо нахил у бік. Видих. Видих. Добре. Треба уявити, що ви стоїте біля стіни і корпус рухається вздовж стіни. Не треба поворачувати плечі. Все робимо
у одному напрямку. Ще по разу в кожну сторону. Розслабились. І в нас буде остання вправа, яку ми зробимо так, щоб робили і м'язи ніг, і м'язи живота. Нам треба дві вправи об'єднати в одну. Ми стаємо так, щоб ноги було ширше плеч, як у першій вправі. Робимо присідання, вдох. І з видихом стаємо і розвертаємо корпус і тянемо коліно вверх. Вдох, видих, вдох, видих. Більше працюємо корпусом. При підйомі треба плечі розвернути назад. Зробимо ще по одному разу. І відпочиваємо. Ми зараз знімемо напруження з м'язів і трішечки їх потягнемо. Стаємо так, щоб одна нога була пряма, і сідаємо на іншу. Розтягуємо задню частину ноги. Піднімаємо плечі і розтягуємо передню частину тієї самої ноги. Те саме робимо на іншу сторону. Коліно пряме. Піднімаємо плечі і розтягуємо передню частину стегна. Добре. Ноги поставили поширше і зробили наклон у праву сторону. Розтягнули м'язи спини, корпусу і ноги. Так само потягнулися у іншу сторону. Повертаємося на центр, повільно підіймаємося, робимо вдох і видих. Я сподіваюся, ви відчули свої м'язи, ви відчули своє тіло. Михайло, я вам дуже дякую. Насправді відчулось усе і дуже добре, що ми потім зробили вправи на розтягнення. М'язи нібито нічого і не робили. Ну, насправді дуже добре. Я маю на увазі, що тепер можна гори звернути. І я бажаю вам гарного дня. Дуже дякую. Дякую вам, Михайло. Насправді дуже добре, що ми сьогодні вийшли на природу, зробили ці вправи. І, звичайно ж, приєднуйтесь до нас обов'язково. Виходьте на вулицю, милуйтесь свіжим повітрям і робіть вправи у ваше задоволення. Зустрінемося ще. Па-па!